я обрав аналітичну економіку, з рахунок того, що це обіграє всі сторони економіки, все, що має справу з грошами. Волинський національний університет – це перший університет Луцьку, так само я рахую Західної України, це саме те, що спонукало мене до обрання цього університету. Обрала Волинський національний університет, тому що чула багато відгуків від своїх друзів, які на той час тут навчалися. Всі очікування, які я мала в школі стосовно навчання, тут вони всі виправдались. І я щаслива навчатись на факультеті, на якому зараз навчаюсь. Щаслива вчати іноземні мови, оскільки вони мені дають багато можливостей розвитку в різних сферах, зокрема і в перекладі, і в різних журналістських напрямах. І оця база іноземних мов, вона доволі міцна завдяки університету. І вона мені відкриває багато дверей в світі.